знаєте, як доглядати за шиншилою? А ще полюбляє на сніданок морська свинка. Про це та про інші подробиці життя тварин та рослин можна дізнатися на Вукотилівській станції юних натуралістів. Я запрошую вас на екскурсію. Літні канікули – чудова пора. Можна гратися, веселитися, займатися улюбленими справами. Я дуже люблю доглядати за домашніми тваринками і гратися з ними. Під час навчання у школі для цього мало часу, а от влітку я охоче відвідую станцію юних натуралістів у Покатилівці. Давайте завітаємо туди у гості. Нас радо зустрічає Надія Антонівна Сорокіна. Саме Надія Антонівна більше 30 років тому створила біостанцію і донедавна була її незмінним директором. Розповідає, що створювала біостанцію для того, щоб діти росли тут в любові та радості, вивчали рідний край та його природу. По подвір'ю біостанції поважно гуляє і ласує яблуками свинка Шарлота. А який тут різноманітний пташиний двір? Тут і курочки, і цесарки, і жарптиці, красиві, як у казці. За куточок у приміщенні не менш цікавий. Тут мене зустріли мої улюблені папушки. На біостанції навчається більше 200 юнатів. У кожного є свій улюбленець, за яким він доглядає. Наприклад, у Богдана це кролик Кузя. Надя і Даша познайомили мене зі своїми шиншилками. Ці звірята такі грайливі та пухнасті, у дикій природі живуть у горах і активні переважно вночі. А шиншили що їдять? Морковку, яблуки, зерна, кукурузу, семечки. А шиншили люблять купати? В піскі. Ой, як інтересно, а що вони з водичкою роблять? П'ють. Кролики, гризуни. Но я люблю больше всего морских свинок. Есть гладкошерстные свинки вот такие. Есть розеточные вот такие. Есть длинношерстные вот такие. Они питаются морковкой, картошечкой, немножко капусты можно давать, зерно, сухарики, могут погрызть веточки. Братики Міша та Саша доглядають на біостанції за тхором з веселим ім'ям Рікі-Тік. Як ти заботишся о гадках? Убираю в них клетках, ставлю їм їсть. Вони дуже люблять їсть там каша. М'ясо. Ані не кусаються? Ні. Покотилівська біостанція може пишатися не тільки своїм заокуточком. Тут надзвичайно красива оранжерея. В ній ростуть рослини з усіх куточків нашої планети. Растіння ми висаджуємо по екологічному признаку. Тут у нас тропічні пояса землі. В Середземномор'ї у нас розположився інжир. Ще його називають смоковниця або фігове дерево. Там у нас Африка, там молочаи, кротоны и другие растения. В Америке у нас много разных кактусов и видов папоротников. Еще у нас там есть агава и кактусы, которым более 20 лет. Их высаживали родители наших нынешних юнатов. Уявляєте, на біостанції вже виросло не одне покоління юнатів. До речі, моя мама теж колись тут була юнаткою. І, можливо, серед рослин в оранжереї є і посаджені нею. Моя мама тут була юнаткою. Вона в Америці садила багато різних рослин. Тепер я хожу на біостанцію і саджу рослини. І ухажую за животними. В оранжереї наша подорож по біостанції не закінчилась, адже тут кожен куточок – це сюрприз.
пришли на учебно-опытный земельный участок. На нем мы проводим опыты, а также срываем растения и разные овощи и даем их животным. Это наша коллекция капусты. В нее входят такие виды, как кальраби, красноголовая, пекинская, белоголовая и другие виды. На Покотилівській біостанції не тільки цікаво, але й красиво. Юнати вміють прикрашати подвір'я. Ми дуже любимо украшати нашу біостанцію. Создаем альпинарии, разные клумбы, а также у нас есть два декоративных бассейна. Еще мы придумываем красивые уголки для отдыха. Также у нас есть ярусная клумба, на которой я и мой кружок с воспитателем Анной Сергеевной высаживали цветы. У нас есть такие цветы, как петуньи, чорнобривці, астри, полтурак. Ось таке чудове місце є у нашій Покотилівці. Настя Вяткіна, Тіп-Топ новини.